тема мови, як не дивно, знову на вістрі, на передовій, так би мовити. Справа в тому, що Державний департамент Сполучених Штатів звинуватив Росію в тому, що на окупованих нею територіях України порушуються громадянські права і страждають інтереси населення, яке там мешкає. Росія, звісно, відповіла і в результаті звинуватила, знаєте кого? Ігоре, як ви думаєте? Україну традиційно. Україну традиційно. Слухаємо, як це було. Держдеп опублікував доповідь, де вказано на те, що в окупованому Росією Криму та ОРДЛО українці стикаються з придушенням їхньої культури та національної ідентичності, а також живуть в умовах жорстких репресій та страху. При цьому американські аналітики вказують, немає жодних достовірних даних про те, що будь-які етнічні росіяни чи російськомовні перебувають під загрозою з боку української влади на підконтрольній території. У Міністерстві закордонних справ Росії у відповідь обурились і заявили, що це в Україні виявляється українська мова приходить на заміну російській у різних сферах, зокрема в освіті. Цитуємо. Порушення прав багатомільйонного російськомовного населення в Україні досягли жахливих масштабів. Влада країни приймає дискримінаційні закони про мову, освіту, так звані корінні народи, витісняючи російську мову з усіх сфер життя. На українських територіях, окупованих Росією, закриті українські школи, українська церква переслідують за українську позицію. Натомість в Україні російська мова не заборонена. У минулому навчальному році у закладах середньої освіти навчання здійснювалося 9 мовами корінних народів і національних меншин, в тому числі у 600 школах вивчалася російська мова. Якщо брати, наприклад, медіагалузь, то у 2020 році частка російської мови у прайм-тайм на телеканалах зросла і складала 46%. Ви знаєте, що цікаво, що відповідь чистокровних бандерівців не забарилася. Ось як звинувачення на адресу України прокоментував Юрій Касьянов, дослівно, я цитую. «Вот посмотрите на меня, чистокровный бандеровец, кровопийца, а пишу и говорю по-русски, и попробуй меня кто-нибудь попритеснять». Ну це, зрозуміло, іронічна реакція, а якщо серйозно, хочеться почути, що ви думаєте з цього приводу. Ну, дивіться, я абсолютно згоден з усім, що сказали ви і сказали в сюжеті, бо... Той, хто хоче сказати, що в Україні ущемляють російську мову, може от прямо там зараз, через там чи після ефіру краще, вийти в магазин за хлібом в містах Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, інших, і вийти за хлібом і подивитися на ситуацію, наскільки там ущемляють російську мову. І ситуація буде зовсім не така, про яку говорять нам росіяни. Інша справа, що росіяни традиційно використовують тему російської мови для того, щоб звинуватити нас, користуючись тим, що вони дуже хитро і нахабно плутають поняття російськомовний та росіянин. Вони ці два поняття вважають тотожним. І те, що у нас в Україні проводиться курс на захист української мови, через що частка російської мови може і зменшуватися, це заслуга росіян. Це заслуга Кремля, заслуга Путіна. Скажіть, будь що так... ви маєте на увазі? Що це за заслуга? Це заслуга їхня полягає в тому, що уже на прикладі України чітко видно, що там, де є виключно російська мова, у багатьох в Кремлі і в Росії в цілому виникає бажання їх захистити. А російський захист російських соотечественників, руського язика і всього решта, він чомусь виливається в збройну окупацію з наступними підвалами, закриттям українських шкіл, ущемленням прав людей і іншими негативними історіями. Подивіться на ОРДЛО, щоб побачити, що там не залишилось нічого українського. Ні телебачення, ні української мови. Там все вищено під ноль. Тому говорити зараз про те, що росіяни хочуть мати окремий статус для російської мови, виникає питання, на яких підставах? Тільки тому, що тут живе багато російськомовних, ну так, давайте подивимося, можливо, ну давайте подивимося, наприклад, на Німеччину. Там живе велика кількість вихідців з Туреччини, які говорять турецькою мовою. Вже в Німеччині є окремий статус турецької мови? Немає. Тому так, ніяких підстав для окремого статусу для російської мови я також не бачу. Мало того, якщо росіяни говорять, Кремль говорить про окремий статус для російської мови в Україні, так давайте ми, може, почнемо говорити про окремий статус української мови в Росії.
немає цього. Я працював 8 років в Москві, прекрасно знаю ситуацію з українською мовою в цій країні. Починаючи з 10-го року, а може ще й раніше, планомітно зачищували всі українські організації, зачищався культурний простір, і для третього по кількості народу в Російській Федерації українців немає ніякого ні особливого статусу української мови, немає ніякої жодної української школи. Як утискається в сучасній Україні, якщо це відбувається, звичайно, культурне життя наших російськомовних співгромадян? Знаєте, щодня спостерігаю, як утискається в лапках, коли йду на роботу. Прямо напроти мого офісу знаходиться Київський національний академічний театр «Руської драми». Ну, або можна пройтись по місту, подивитися на афіші, або в інтернеті подивитися на афіші концертних залів і подивитися, яка частка там російськомовних виконавців. Шуфутінський, кажуть, приїжджає в Київ з концертами. 8 березня, так. Прорекламували зараз, ні? Ну, я поки ви говорили, я зайшов на сайт Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки, та ви можете зайти подивитись репертуар «Спасіба, Марго», «Олександр Вертінський», «Бал Господень», «Ігри на заднім дворі», «Актрисі завжди 18», «Джульєта» і «Ромео». Я думаю, ми нормальні речі зараз робимо, тому що, знаєте, мені не соромно театри рекламувати навіть, так? Як такий осідок культури. До речі, на сайті двомовний варіант. Я зараз російський варіант відкрив, можна відкрити українською мовою. Тоді це буде виглядати так. Спасибі, Марго, Олександр Вертинський, ну і так далі. Та? Між іншим, ми в студії Радіо НВ, і наш ресурс тримовний. Тобто ви можете зайти на сайт, подивитись версію російською мовою, українською і англійською. З чим вас і вітаю з запуском англійської версії, це дуже хороший крок. І англійською. В ефірі Радіо НВ ви теж чуєте україномовні і рускоязичні, да, програми з рускоязичними ведучими. А мова медіа, одним словом, так? А як ви вважаєте, чи є тут, чи є дисбаланс і вибачте, в який бік? Це складніше питання, бо тут є дві площини. Перша площина в тому, що якою мовою має вестись трансляція. Звичайно, бажано, щоб це все було українською, оскільки, я ще раз кажу, де буде російська мова, завжди буде спокуса наших сусідів поставити там російський прапор. Разом з тим, ми не можемо відкидати і російську мову як таку, як мову, на якій спілкуються багато жителів нашої країни. Моя дружина спілкується російською мовою, ми в сім'ї говоримо або українською, або російською. Що, у вас немає міжетнічних конфліктів? Іноді бувають на кухні, але вони не міжетнічні, вони носять інший характер. Слухайте, а навіщо вони це роблять? Оце нацьковування одних українців на інших. Розділяй, володарюй. Послухайте, можливо, це наївне питання, але от здавалося б, ну досить вже. Ну слухайте, ну роками нацьковувати. І щось інше, можливо, придумати. Як ви вважаєте? Якщо б воно не спрацьовувало, то вони могли б перепинити використовувати цей інструмент. Але досвід показує, що це дуже довгограючий аргумент, який можна використовувати. На щастя, я спостерігаю там останніх, може, років 8, як мовне питання у нас у України ну, не зникло, але суттєво його вага впала, якраз знову через те, що нам допомогли в лапках Кремль і Росія, яка показала своєю військовою агресією, що вона буде вбивати одинаково як україномовних, так і російськомовних. Ну, і це, до речі, на лінії зіткнення це цілком простежується. Зараз... Скажіть, як ви вважаєте, наші співгромадяни розуміють, що нас всіх разом хочуть зробити ідіотами, і щоб ми тут повбивали один одного через мову, через те, що вони нам вкидають і нав'язують? Ну, дуже хочеться вірити в наш мудрий український народ. Звичайно, є... залишилася там маргіналізована частина населення, яка все-таки вірить в Путіна, пише там пости, що я підтримую Путіна, молодець. Ми бачимо це. Особливо зараз, коли вони танки прогрівають на кордоні. Так. Особливо зараз це виглядає дуже, не то що комічно, це виглядає
небезпечно, адже якщо людина за 8 років не зрозуміла поточної ситуації, виникає питання про її не тільки ментальний, а й психічний стан. Ну, але така категорія є, звісно, але радує те, що переважна абсолютна більшість українців так не вважають. Так, ми так, знаєте, зачепили цю тему, дуже скромно, мені здається, про те, а що ж відбувається на окупованих територіях з українською мовою? Вибачте. Вибачте, будь ласка, але мені здається, це теж важливе питання. Отже, окремі регіони Донецької і Луганської областей – це Україна, окупована, але все ж таки Україна. Та? Що там відбувається з українською мовою? В навчальних закладах, наприклад, вам відомо? Ну, її там просто немає. Немає України, немає української мови, і все це зачищається як ворожий елемент. З останнього, те, що нам відомо, блок історії України, історії подається як історія Донецького краю, і історичний розділ там заснування України з Київської Русі, він подається як історія Древньої Русі, тобто точно один в один калька, як прописано в російських підручниках. Тобто, по факту ми бачимо окупацію українського ідеологічного та медійного простору. Про медійний простір, до речі, окремо можна сказати, Російською Федерацією. По медійному просторі там немає ні одного українського телеканалу, не працює. Там немає ні українського сайту. Про що ми можемо казати? Там будується інформаційна стіна від решти українців. Від решти України для тих громадян, які проживають на окупованих територіях. От послухайте, у нас небагато часу в цьому блоці, але я розумію, що ну, ми не можемо уподібнюватися тому, про що ви зараз говорите. Ми маємо бути іншими. А якою має бути політика України по відношенню як до російськомовних наших співгромадян, які є українцями, які є громадянами України, у яких є свої культурні потреби, зрозуміло, так? І до решти етносів і націй, які живуть в Україні. Як ви це собі уявляєте? Україна вже багато років ще раз доказує, що Україна є толерантною для всіх національностей, які проживають на нашій території. І звинувачувати нас, що ми ущемляємо ту чи іншу національність, це неправда, брехня і злочин фактичний. Як повинна Україна відноситись? Толерантно. Продовжувати відноситись толерантно. Не забороняючи, а стимулюючи до розвитку тієї ж української мови. Маємо рівень держави, на рівні держави, звісно, має бути виключно державною офіційною мовою українська. На рівні побутового спілкування, будь ласка, ну ніхто ж вам не забороняє говорити так, як вам хочеться. Ніхто нікому не забороняв, не забороняє, я сподіваюся, не буде забороняти. Можете передати привіт своїй русскоговорящій жені? Могу передати, завжди дома скоро буду. В магазин поїдемо всі вместе. Да? До речі, от моя російськомовна дружина ненавидить російську... Вже скажіть, як її звати. Анастасія. Анастасія. Анастасія, вам вітання. Так, моя кохана дружина російськомовна ненавидить Російську Федерацію і все, що вона робить зараз, навіть більше, ніж це роблю я. Я намагаюся якийсь баланс утримувати, а вона це робить дуже щиро, як людина не долучена ні до політики, ні до медіа новинного. Вона щиро російською мовою говорить все, що вона про них думає. Ну, але це не для ефіру. Я дякую, щоб у нас з ліцензіями все було нормально, та це дуже важливо. Та, але я загалом думаю, що любити агресію це дуже складно, навіть будь-які етнічні. І це все завдяки, в тому числі, нинішній ситуації, коли тобі погрожують, тебе погрожують вбити, тебе погрожують вішати на Майдані, на стовбах. А звучать такі погрози, так? Ну, звичайно, ми ж бачимо і на рівні звичайних, там не звичайних, а на рівні топ-медійників, відомі заклики Красовського, який там минулого тижня відзначився, що ми будемо зжигати вас на Майдані. Я навіть не знаю, хто це. Слава Богу. Я від цієї матриці відключився. Я вимушений цим займатися, тому я їх там знаю трішки і по минулій роботі в Російській Федерації також пам'ятаю. Ну, а на найвищому рівні це також там Жириновського всі чули, там Толстой, віце-спікер, що ми будемо вас вішати на стовбах. Але це гарний далі. Стимул, знаєте, не допустити цього. Звичайно, вони видають, звичайно, бажане за дійсне. Цього ми, звичайно, не допустимо, але це показник. Це показник, як вони думають. Вони хочуть знищити не україномовних
Вони хочуть знищити Україну як державу в цілому. Я думаю, що зарядились, отримали ми такий заряд оптимізму і мотивації, шановні, мотивація – це дуже важливо, зберегти свою країну. Ну так.